Друзі, вітаю вас на YouTube каналі ICM Plastic Model Kits. В цьому відео я розповім вам про новинки липня. Отож, не будемо зволікати, а переходимо до наших новинок. Перша новинка – Leopard 2А6 Збройних сил України у масштабі 1:35. Танк Leopard 2А6 є модифікацією базової версії Leopard 2 та відноситься до танків третього покоління. Постачання танку до Бундесферу розпочалося у 2001 році. Основною відмінністю цієї модифікації стала нова 120-мм гладкоствольна гармата Rheinmetall L55, снаряд якої здатен пробити близько 700 мм сталевої гомогенної броні. Також в цій модифікації були покращені прилади наведення та система керування вогнем, модернізовано захист танку та змінено комбіновану броню для посилення стійкості бойової машини проти засобів враження. Вага танку при цьому виросла до 62 тонн. За оцінками експертів, танк є одним з найкращих сучасних зразків середніх танків світу. Весною 2023 року танки модифікації Leopard 2А6 з'явилися у підрозділах Збройних сил України. Вони приймають активну участь у боях на Сході та Північному Сході України. Як і більшість іншої української військової техніки, у бойових умовах ці танки позначаються хрестами різного типу. До набору включено танк Leopard 2А6 та 5 фігур танкістів Збройних сил України. Також додано декаль з різними варіантами маркування танків Leopard 2А6, що використовується підрозділами Збройних сил України. Друга новинка – Studebaker US6 U5 у масштабі 1:35. Тривісний вантажний автомобіль Studebaker US6 був розроблений компанією Studebaker Corporation в 1941 році. Автомобіль мав міцну конструкцію та гарну вантажопідйомність, а його 6-циліндровий двигун Hercules GXD потужністю 94 кінських сили забезпечував Studebaker US6 високі позашляхові характеристики. Загалом було виготовлено близько 200 тисяч машин 13 модифікацій. Версія Studebaker US6 U5 – це універсальний паливозаправник, оснащений 750-галонною 2840 літрів цистерною від компанії Heil. Цистерна являла собою два баки по 375 галонів, розташованих тандемно. Також з боків цистерни знаходилися стелажі для зберігання 5-галонних каністр з топливом. Переобладнання автомобілів у паливозаправники відбулося на заводі компанії Heil у Мілуокі, штат Вісконсін. Загалом кількість таких переобладнаних автомобілів склала близько 1150 екземплярів. Вони постачали союзникам США, однак згідно деяких припущень, частина таких паливозаправників могла перебувати і у підрозділах армії США. В наборі присутня декаль з двома варіантами маркування. Третя новинка – KFZ-70 з МГ-34 у масштабі 1:35. Транспортер піхоти KFZ-70 був одним з варіантів армійського автомобіля Хорх-108 тип 40. Цей важкий позашляховик випускався на заводах компанії Хорх та німецькою філією Ford 1942 року. Виконуючи у вермахті роль багатофункціонального військового транспортного засобу, автомобіль виконував широке коло завдань практично на всіх театрах бойових дій. Від Франції до Сталінграду та від Північної Африки до Скандинавії. Частина цих позашляховиків могла оснащуватись різного типу озброєнням. Це могли бути зенітні гармати, зенітні кулеметні установки Zwilling Sokol-36 або кулемети МГ-34. Оснащені таким чином транспортні засоби могли використовуватись для боротьби з повітряними цілями, виконувати функції автомобілів вогневої підтримки, здійснювати патрулювання та охорону транспортних колон. В наборі присутня декаль для двох варіантів кольорових схем різних часових періодів. Екіпаж Leopard Збройні сили України у масштабі 1:35. Бойові підрозділи Збройних сил України експлуатують різні типи танків. До останнього часу більшість з них складають танки ще радянської розробки Т-64, Т-72, Т-80 та їх модифікації. Починаючи з 2023 року до складу танкових військ України почали надходити бойові машини західного виробництва. Одним з таких найсучасних зразків є танки Leopard 2 різних модифікацій. Екіпаж такого танка налічує 4 чоловіки – командира танку, механіка-водія, навідника та заряджаючого. Механіки-водії відзначають чудову маневреність та швидкість танків Leopard 2, а навідники – дуже гарну оптику, яка дозволяє добре бачити цілі на відстані 4-5 км.
Багато чого залежить і від рівня підготовки екіпажів, їх злагодженості та вміння діяти як єдиний механізм. Тому танкісти постійно вдосконалюють своє вміння, проходячи навчання та аналізуючи надбаний бойовий досвід. До набору включено 5 фігур танкістів Збройних сил України, одягнених в один із варіантів сучасної уніформи. Танкісти відтворені у сцені повсякденного життя у районі бойових дій. Набір також можливо поєднувати з моделями танків Leopard 2 різних модифікацій. Наступна новинка – піхотне озброєння та шеврони Збройних сил України у масштабі 1 до 35. Основний тягар повномасштабної війни, що розпочалася у лютому 2022 року, ліг на сухопутні війська України. До їх складу входять механізовані, мотопіхотні, гірські, танкові та артилерійські бригади. Разом з тим, в бойових діях найактивнішу участь приймають бригади десантно-штурмових військ та морської піхоти, які часто виконують бойові завдання на найскладніших ділянках. Сили оборони України довели своє вміння гідно виконувати необхідні завдання та стали чи не найбоєздатнішою армією Європи з величезним бойовим досвідом. Стрілецька та протитанкова зброя займає важливе місце в системі озброєння Сил оборони України. У військах, що ведуть бойові дії в якості піхоти, на даний момент активно використовується зброя вітчизняного та радянського виробництва. Серед зразків стрілецької зброї досить розповсюдженими є пістолети серії Форт. А війська спеціального призначення використовують автомат «Малюк», відомий як «Вулкан». Разом з тим, все частіше використовується і зброя, отримана в рамках міжнародної матеріально-технічної допомоги. До набору входить піхотне озброєння, що використовується у Збройних силах України, та декаль з українськими шевронами, патчами та погонами. Остання новинка – авіабаза на Компаном у масштабі 1 до 48. Навесні 1966 року для протидії наступу військам Хо Ші Міна американським командуванням було прийнято рішення розгорнути у Південно-Східній Азії ударні літаки Б-26К. Вони були розміщені на північному сході Таїланду, так як територіально це було поряд з ймовірним районом бойових дій. Базувалися вони на тайському аеродромі на Кон Пханом. Для того, щоб перебувати на території Таїланду, літаки Б-26К Counter Invader були позначені як штурмовики А-26А, бо ця країна офіційно не дозволяла базування на своїй території саме бомбардувальників. Входили літаки до складу 609-ї ескадрилії спеціальних операцій. Разом з Б-26К на Кхомпханомі базувалися і легкі поршневі літаки О-2 Skymaster. До набору включено літаки Б-26К Counter Invader, О-2 Skymaster, фігури пілотів літаків, фігури наземного технічного персоналу, авіаційне озброєння та 2 комплекти аеродромних плит. А також декалі, що відтворюють маркування декількох варіантів для літаків. Крім цього, в нашому асортименті наборів фарб з'явились 2 новинки. Набір акрилових фарб для танків Leopard Збройних сил України та імператорського флоту Японії Другої світової війни. Ось такі новинки. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, попереду багато цікавого.